Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Тоніної. Годину тому о 18:00 у Херсоні розпочалась смолоскипна хода на честь героїв Крут. Сьогодні в Україні відзначають 101-ю річницю бою під Крутами. Марш стартував із площі Свободи. Там працює наша кореспондентка Анна Тонг. Вона з нами на зв'язку. Аню, що зараз біля тебе відбувається? Завершилась хода біля алеї героїв на вулиці Переховській. Тут провели мітинг, на якому виступили організатори і учасники ходи. Розпочалось це о 18:05 на площі Свободи. Цього року зібралося більше сотні людей. Це молодь, представники націонал-патріотичних рухів, чиновники та інші громадяни. Запаливши смолоскипи, вони рушили проспектом Ушакова. Учасники акції скандували такі гасла, як «Слава Україні! Героям слава!», «Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!». Згадували сьогодні Катерину Гандзюк, яка помилила 4 листопада в військовому центрі в Києві. Наприкінці липня жінку облили священником з кислотою в Херсоні. Це була наша кореспондентка Анна Тонг зі смолоскипної ходи на честь героїв Крут. Її сюжет дивіться у наступному випуску новин, а таврійські новини тривають і далі ви побачите. У Херсоні відбулась поетично-історична реконструкція пам'яті героїв Крут. Музей комп'ютерної техніки кінця 80-х та 90-х років створили у Державному університеті. Крути – трагедія, подвиг, пам'ять. У Херсоні під такою назвою відбувся історично-мистецький захід, присвячений пам'яті героїв Крут. Побувала на ньому наша знімальна група. Віддали життя герої за нашу свободу. За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що? Цей день він є для нас, всіх українців, дуже відзначним. Ми повинні пам'ятати, якою ціною, якою кров'ю нам здобуває зараз незалежність. Я закликаю всіх, щоб ми не мовчали. Адже коли ми мовчимо, то нами просто починають керувати, тому що ми слабкі, а ми нація не слабка. Ми незалежні, ми суверенна держава. Я хочу, щоб ми були зараз єдині, адже коли ми єдині, ми непереможні. Сьогодні прикордонники Херсонського загону разом з всіма мешканцями міста Херсона прийшли до того, щоб вшанувати пам'ять тих героїв, які поклали своє життя за незалежність України 100 років назад, і згадати тих, які зараз захищають нашу державу, і тих героїв, які вже поклали життя буквально за останні 4 роки за незалежність нашої держави. У мене сьогодні був вихідний. І там була можливість сюди прийти, вшанувати пам'ять наших героїв, крутівців. Це дуже зворушило, я навіть розплакалася. Ну, що я можу додати? Вшанували пам'ять. Я знаю подію це за свідками очевидців, ми знаємо це з художньої літератури. Вона дуже є вражаючою, тому що і найбільше мене вразило це те, що вона повторюється через сотні років. Аліна Макляк, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Бій відбувся 29 січня 1918 року біля залізничної станції Крути під Києвом. Він тривав 5 годин між 4-тисячним підрозділом Червоної армії та загоном київських курсантів із 400 вояків. У бою під Крутами оборонці української державності виконали наказ командування і зупинили наступ ворога. Причетність до нападу на Катерину Гандзюк голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Гордєєв заперечує. Вчора його звинуватив у цьому батько Катерини Віктор Гандзюк.
Він вважає, що Гордєєв співпрацював із Олексієм Левіним. Чоловіка підозрюють в організації нападу, після якого радниця міського голови Херсона померла в лікарні. Сам Гордєєв нині у Києві прокоментував це так. Чи знаєте ви людину на прізвище Олексій Левін або Олексій Москаленко? Ні. А чи або, наприклад, Москал молодший? Ні. А чому тоді батько Катерини Гандзюк так сказав, що ви... Тому що є люди певні, які скористувалися його горем і на ці емоції підсунули йому вуха щось нашептали, і відповідно він це заявив. Причому з'явився спеціально вчора перед сьогоднішнім з'їздом по висуванню президента Петра Олексійовича. Чи вважаєте ви, що його хтось, ну, сказав йому це зробити? Звичайно, вважаю. Знаю навіщо, але поки буду, ну, мовчати, да. Поки. Євген Рищук – це заступник голови Херсонської облдержадміністрації. Його батько Катерини так само звинуватив у співпраці з нападниками. Ось як він відповів на закиди. Не знайомий, ніколи не бачив, знаю, хто ці люди навіть. Ті, хто цю програму задумав проти нас, проти мене особисто, вони вже не знають, як і що писати для того, щоб мене як політика, як замголови адміністрації дискредитувати перед людьми, перед народом. Я не знав їх нікого. Нікого, хто проходить по ділу Катерини Гандзюк, я ніколи не бачив в житті. Торік у липні у Херсоні біля під'їзду чоловік вилив на Катерину Гандзюк кислоту. Вона потрапила до реанімації з сильними опіками і померла у лікарні. У грудні правоохоронці оголосили підозру в організації нападу на Гандзюк Олексієві Левіну. За версією слідства, саме він був ключовою фігурою в організації нападу на Гандзюк. Виїхав з України, коли поліція затримувала перших підозрюваних. Всього затриманих п'ятеро. Четверо у скоєнні злочину зізналися. Левіна СБУ оголосила у розшук. Вчора батько Катерини Гандзюк Віктор на засіданні тимчасової слідчої комісії парламенту заявив, що підозрюваний в організації нападу на його доньку Олексій Левін на прізвисько Москал співпрацював з головою обласної адміністрації Андрієм Гордєєвим та його заступником Євгеном Рищуком, а також з головою Херсонської облради Владиславом Мангером. Мангер сказав, що Катерину особисто не знав і вважає її загибель використовують у політичній боротьбі. Хто саме, не уточнив. З вимогою розслідувати вбивство Катерини Гандзюк кілька людей приходили сьогодні до місця проведення з'їзду партії «Блок Петра Порошенка», участь в якому брав і президент. Херсонщина на 1,7% нижче епідеміологічного порогу із захворюваності на грип та ГРВІ. Про це кореспондентам Суспільного розказала завідувачка відділу Херсонського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Наталя Єремєєва. На карантин зараз закриті молодші класи у школі номер 2 Херсона і через хворобу не відвідують заняття 34 учні Антонівської школи номер 21. Подробиці далі у сюжеті наших кореспондентів. Школа номер 2 – перший навчальний заклад в Херсоні, де з сьогоднішнього дня призупинені заняття для учнів молодших класів. За останній тиждень, говорить директор школи Віталій Хоменко, кількість хворих на ГРВІ збільшилася. 28 січня, в понеділок, було вирішено призупинити навчальний процес в першому та третьому класі в зв'язку з тим, що відсоток захворюваних дітей збільшувався. Отже, відсоток почав перевищувати 50. В четвертому класі там лише один хворий, а в старшому, другому ступені – один, два, три, тобто відсоток невеликий. Але через те, що у нас початкова школа спілкується дуже тісно один з одним, і відсоток збільшувався, було прийнято рішення призупинити саме в першому, другому та третьому класах. Призупинено навчальний виховний процес з вівторка до кінця тижня, тобто по п'ятницю включно. Лариса Прохорова, вчителька у молодшій школі, говорить, що у неї півкласу зараз на лікарняному. Були діти такі, що я змушена була телефонувати батькам, тому що була температура, головний біль. І телефонувала батькам, просила відпроситися з роботи, прийти забрати дітей. У п'ятницю, 1 лютого, говорить директор школи, педколектив буде вирішувати, чи продовжувати карантин на наступний тиждень. Щоб діти не хворіли, в 21-й школі Антонівки запроваджують здоров'язберігаючі заходи. Для цього навіть беруть участь у проєкті, який в разі, якщо школу не закриватимуть на карантин, принесе закладу 10 тисяч доларів.
Цей навчальний заклад бере участь у всеукраїнському проєкті «Здорова школа». Всього в ньому 30 шкіл. Переможець отримає гроші на облаштування кабінетів хімії, біології, говорить директорка Галина Логова. Ми взяли за основу обов'язково здорові ланчі, брейки. Десь о 10 або 11 годині щодня наші діти приносять з дому свіжу моркву, яблука, спонсори допомагають апельсинами, ківі, лимонами, і діти щодня вживають ось ці здорові овочі. А ще ми зробили таку інновацію: в кожному класі ми посадили зелені городи. Це цибуля, петрушка, брокколі, це укріп, і діти користуються цим, вживають його в харчуванні. Що саме основне? Це захоплення перенеслося до кожної домівки. Тепер усі у нас мами наших дітей вирощують зелені городи вдома, і діти харчуються. І ви знаєте, це дало позитивний результат. На обіді зараз учні 3-го класу. Їмо. Мені подобається вживати овочі і фрукти, і я знаю, що овочі і фрукти дають багато енергії здоров'ю. У класах облаштовані городи. Зараз зима, і наш організм знесилений, і він дуже потребує вітамінів. І що саме найголовніше? Ці вітаміни споживають діти, тому що в кожному класі була обов'язково поставлена за мету завдання посадити одну з рослин, яка має певну кількість вітамінів. А для чого вони в школі? Ну, щоб їх їсти. Вони допомагають, вони додають нашому здоров'ю енергію, ну, желіза. І ми стаємо сильнішими від них. Минулоріч школу закривали на двотижневий карантин через сезонні хвороби. Зараз на лікарняному 34 дитини з 319 учнів школи. Наталя Єремєєва з Херсонського обласного лабораторного центру говорить, що підвищення підпорогу захворюваності очікується на початок лютого. За даними щотижневого моніторингу, у нас за медицинською допомогою... За даними щотижневого моніторингу, у нас за медичною допомогою з приводу ГРВІ та грипу звернулось 5270 осіб. Це показник 504 випадки на 100 тисяч населення. Діти серед них складають 70,4%, тобто захворіло дітей 3711. Школярів серед хворих 46,4%. Я хочу відзначити, на сьогодні зафіксовано підвищення захворюваності по загальним показникам на 69% за рахунок підвищення захворюваності серед дитячого населення. Росту заболіваємості дитячого населення. Олена Проценко, Ольга Швидка, Ігор Печенко, Володимир Чепиного. Суспільне, Херсон. Музей комп'ютерної техніки кінця 80-х та 90-х років створили у Херсонському державному університеті. Протягом 25 років його засновник Олександр Столяров збирає техніку, яка виходить із ужитку, майже усі експонати у робочому стані. Ідея створення от цього, можна сказати, музею родилась давно, по мірі того, як... Ідея створення цього, так би мовити, музею з'явилася давно. Відтоді, як почала оновлюватися техніка, стару відносили на склад. Там вона зберігалася, а потім з'явилася ідея дістати та зібрати цю техніку докупи і використовувати для вивчення епохи народження та модернізації комп'ютерної техніки. Епоху народження і модернізації комп'ютерної техніки. Коли Олександр Столяров почав викладати архітектуру комп'ютерної техніки, вирішив старі зразки комп'ютерів перенести до класу, щоб наочно показувати своїм студентам, з чого складаються пристрої. Згодом до старих комп'ютерів додалась і інша техніка. 501-ша аудиторія Херсонського державного університету, яка використовується для вивчення архітектури комп'ютера, перетворилась на справжній музей техніки. Окрім комп'ютерів 90-х та 80-х років, серед експонатів є друкарські машинки, проектори, відео та музичні програвачі, різноманітна обчислювальна техніка. Тут представлена різноманітна техніка, яка в нас використовується та використовувалася раніше, починаючи з 90-х років.
Поїск, Ямаха, Пентіум. Всі ці старі комп'ютери, які зараз представляють справді музейну рідкість. Телевізор був у 90-х. Для широкого загалу він став доступним десь у 60-х роках. Комп'ютер з'явився у 80-х-90-х. А зараз вже смартфони заміщують все. Тобто дуже швидко відбувається еволюція. Тому треба зберігати те, що колись було для нас цінним. Ну, комп'ютер з'явився вже у 80-х-90-х. Вот, и вот сейчас уже смартфоны заменяют все. То есть очень эволюция идет быстро, поэтому надо сохранять то, что хотя бы когда-то было для нас ценным. На экскурсии до музея Олександра Столярова приходят школярі. Їх цікавлять носії інформації. Я їм показую флешку, а потім розповідаю про носії інформації, які використовувалися раніше. Вони містили у мільйони разів менше інформації, ніж ця флешка. Ось він, технічний прогрес. Кількість експонатів у музеї Олександр Столяров назвати не може. Чоловік говорить, близько 300 старих комп'ютерів ще є на складі. Частину зразків приніс з дому. Ох, пам'ятаю, скільки коштував цей проєктор у 90-х роках, коли ще долар був 1 до 2. Ми придбали його десь за 13,5 тисяч доларів. Це було надто дорого. А зараз він просто стоїть. Аліна Олефір, Ігор Печенко, Суспільне, Херсон. Це вся інформація на цю годину. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. До зустрічі о 20:30.